Найвідоміший український довгобуд – міст на Троєщину. Але йти на Троєщину він не буде, а закінчуватиметься на території дачного масиву Русанівка. Як пояснили нашим журналістам у КМДА, до русанівських садів будується перша черга. Але з часом буде і друга, і третя вже на Троєщину. Але це поки тільки на папері. Мешканці Русанівського масиву обурені, що найбільший міст міста йтиме просто біля їх будинків. І влаштували бунт. Детальніше розкаже Євген Куксін. Новий поворот в історії зведення Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Наша мета для того, щоб в 2020 році вже було відкрите сполучення між правим та лівим берегом автосполучення. Згадайте, роками чиновники розповідали, що проєкт славнозвісного мосту з'єднає правий берег Києва із житловим масивом Троєщина. Однак по факту все буде трохи не так. Точніше, зовсім не так. Навіщо тут з'їзд? Там пробка, там не виїдеш. В результаті все стоїть. Інфраструктура не продумана цього рішення. Тут, в дачному масиві Русанівські сади, вже як півроку триває неоголошена війна київській владі. Подивіться, яка дорога, яке це буде перевантаження. Тобто, щоб з'їзд повноцінний був, треба, я так розумію, ще ж зносить у людей помешкання. Місцеві ще навесні заявили, що обіцянки Віталія Кличка добудувати найвідоміший довгобуд країни – обман. Бо ж кінцева точка мосту всупереч проєкту буде не на Троєщині, а опиратиметься тут, в дачний масив Русанівські сади. Ми за міст на Троєщину, ми проти з'їзду на сади. Ось і вся позиція. Справа в тім, що зведення мосту розбито на черги. Так от, перша черга мосту завершиться на Русанівських садах. А вже далі, згідно проєкту, будівництво до масиву Троєщина. А тому водіям тимчасово запропонують скористатися дорогою дачного масиву як транзитною, аби дібратися до Подільського мосту. Саме про це ще навесні і заявили мешканці Русанівських садів, які вимагають від столичної влади добудувати міст на Троєщину, як це й обіцяли на самому початку. Будували міст, відселили людей. Нікому по сьогоднішній день нічого. Компенсували, але 15 людей померло, не дочекавшись своєї компенсації. Вірити КМДА – це смішно. У дирекції шляхово-транспортних споруд міста Києва, яка і є розпорядником будівництва, такі заяви, що міст зводиться виключно до садів, називають обманом. Тут нагадують, що Подільський міст добудують до Троєщини, однак терміни не називають. Міст має бути добудований на Троєщину, але не ціною садів. Окремо відкритим лишається питання, а чи не доведеться виділяти з бюджету додаткові гроші на будівництво нової черги мостового переходу. Адже, приміром, тільки за минулий рік компанія «Екобудтрейд» отримала з бюджету 4 мільярди гривень на зведення мосту. І саме ці операції стали предметом кримінального розслідування щодо можливого розкрадання грошей під час будівництва.